Доброго дня, мене звати Світлана Комінко, і я волонтер разом з своїм чоловіком Михайлом. Ми 5 місяців назад приїхали до України, де ми волонтерили у Львівському військовому госпіталі, а тепер ми у Києві. Ваша допомога дуже важлива і дуже потрібна, особливо для тих хлопців, які вже виписуються з важкими пораненнями додому і проходять через реабілітацію. Багато їхніх жінок, а також матерів, які сидять коло їхнього ліжка, через довготривалий догляд втратили свої робочі місця. І тому ваша підтримка стабільна, довготривала, дуже потрібна. Надзвичайно важливо також допомагати з медикаментами, і ми намагаємося знаходити інші ресурси і звертаємося до інших благодійних організацій у Канаді та Сполучених Штатах, щоб допомагати хлопцям з тими медикаментами або, наприклад, імплантами, які потрібні для операцій, що уряд на сьогоднішній день не може забезпечити. А це врятовує життя, це дає надію, це дає і повертає можливість в мобільності також. Ще раз вам величезне дякуємо і сподіваємося, що ви будете продовжувати підтримувати тих, хто на сьогодні віддав своє здоров'я за те, щоб Україна все-таки вибрала свій шанс і стала кращою цивілізованою державою. Дякую.